Миколаєві стартувала благодійна сушка. Рубрика «Авангард» не могла оминути стороною такий захід. Його ініціатором стала миколаївська художниця Жанна Величко. Ярмарка пройшла в рамках проєкту «Арт Добро». У Жанни мета дуже проста і в той же час світла та щира. Художниця хоче займатися дітьми малюванням та формувати в них любов до прекрасного. Буду прописувати план занять і курс, скажімо так, щоб діти могли вивчати мистецтво як засіб самовираження, як прекрасне в нашому світі, а також щоб пізнавати різноманітні течії, прийоми художників і самореалізовуватися. Що ж стосується планів стосовно проведення майбутніх сушок, то за словами Жанни, вони точно будуть. В неї багато планів. І, можливо, автором картинок на майбутніх ярмарках буде не тільки сама художниця, але й її підопічні. Насправді плануємо і надалі робити, якщо це будуть вже не мої малюнки, то малюнки дітей обов'язково. Тобто в підтримку проєкту ми будемо робити виставки уже дитячих робіт, щоб наші миколаївці бачили талановитих наших дітей і знали, що треба ініціювати і допомагати саме нашому майбутньому поколінню. Всі кошти від проданих на ярмарці робіт підуть на розвиток проєкту «Арт Добро». Кожен, хто бажає придбати казкові листівки, може безпосередньо зв'язатись з художницею у соціальних мережах або придбати їх в одному з миколаївських кафе.